Коли прийшов Янукович до влади, значить, спочатку я планував його вбивство. Я був єдиний, наскільки я пам'ятаю, хто заявив в СБУ по телефону, що я замінував проїзд від Верховної Ради от там цю, значить, на Грушевського, і на це відреагував, тому що я хотів хоч якось йому зіпсувати настрій. СБУ потім доповіло, там була затримка в 3 години, коли на інаугурацію Янукович. Я став ненавидіти Ющенка, але я не менш ненавидів Януковича в той момент. Я подзвонив з телефону і сказав, що замінована вся дорога, і він не доїде. Вони знайшли якогось дурачка. Потім повідомлення було офіційне, що СБУ викрила неврівноваженого 40-річного чоловіка з Ворзеля, який зателефонував, значить, з цим замінуванням. Насправді це я зробив. Потім я планував вбити Януковича. Я там думав, як, не буду зараз казати де, може воно ще знадобиться. Є місце, яке звідки прострілюється дорога, яка підходить до на Банкову, значить, і так далі. Я все це там планував, як це зробити і так далі.